Ксюша, ти полюбляєш автомобілі, а я ось подумала про правила дорожнього руху. Чи знаються миколаївці на цьому? І що саме головне, не тільки водії повинні знатися на них, а й пішоходи, тобто усі люди, аби уникнути небезпечних ситуацій. Тож ми знову довірили Віталію Момоту провести опитування наших городян. Дивимось! Цього разу дівчата мені знову дали завдання. І сьогодні я запитаю у миколаївців, чи знають вони правила дорожнього руху. Скажіть, ви знаєте правила дорожнього руху? Дійсно. А у вас є права в когось? Ні. Ні. Нема. Ну ви знаєте, так? Який у нас рух який? Лівосторонній, правосторонній? Правосторонній. А на який колір можна їхати автомобілю? Зелений. А знаєте, в якій послідовності розташовані кольори на світлофорі? Зелений, жовтий, червоний. Зелений йде зверху? Да. Посередині жовтий, знизу червоний, так? Так. Да. Скажіть, ви знаєте правила дорожнього руху? Ну, так. Да. А який у нас рух, який у нас, правосторонній, лівосторонній? За рулем коли катаємо? Ні. Ну, з якої сторони ми їдемо? З лівої. З лівої? Ні, з правої. Так, з лівої чи з правої? Який у нас рух, правосторонній чи лівосторонній? У нас правосторонній, так. Да? Да. Право, ну, так, да, правосторонній. В смислі правосторонній? Подожди. А, блин, Назар, я ухомнулся, левосторонний. Правосторонний – это в Европе? Да. Да. Это ж когда справа руля. А у нас левосторонний все. Та не, все правильно, у нас правосторонний. Подожди, я запутал. Нас запутали. Подвор. Да. Не, ну правильно, у нас лево да. Руль, справа їдем. Ну все, а, правильно. Я запутався. Чого ви путаєтесь? Ну да. А на який колір світлофора можна їхати автомобілю? На зелений. Тобто ти стоїш на світлофорі, у тебе красний і зелений, і коли зелений, машина може їхати, так? Ні, на жовтий треба приготуватися, тобто. На жовтий вже. Правильно, Назар? Я ще туплю. Ні, ти не зрозумів чи я не зрозумів. От ти стоїш на світлофорі, так? Так. Тобі горить красний, так? Червоний. Так. І зелений. От коли зелений, то машина може їхати, так? Ну, якщо червоний, ну, тобі, то да. Якщо, ну, если тебе горит красный свет, то машинам, соответственно, горит зелёный. Ну да. Ну и они едут. Я запутался. Это просто вопросики такие с подвохом. Да. Скажите, який у нас рух, правосторонний или левосторонний? Правосторонний. Точно? Да. Певний? Да. А левосторонний – це коли руль з лівої сторони? Нет. А коли що? Когда машины едут в левом ряду. Добре. А у світлофорі автомобільному які є кольори? В машині немає світлофора. Ні, у світлофорі для автомобілів які є кольори? Красний, зелений, жовтий. А як вони розташовані? Красний, жовтий, зелений. А є горизонтальні світлофори чи нема? Є. Чи тільки вертикальні? Є і горизонтальні, і вертикальні. Ну добре, дякую, на все добре. А в автомобілях? Не знаю. Ні, ну давайте подумаємо, правосторонній чи лівосторонній? Лівосторонній. А чому лівосторонній? Не знаю. Тому що у нас руль знаходиться з лівої сторони? Ну так, да. Ну взагалі, звичайно, так. Да. І тому у нас лівосторонній, да. Рух, так? У водителі. Ні, ну, понятно, у водителі. У пішоходів взагалі все одно, як вони ходять. Ну, хай буде тоді. А скажіть, на який колір світлофора може їхати автомобіль? На красний. Автомобіль не красний, а люди, а пішоходи переходять на зелений. Угу. Ну добре. А скільки кольорів у автомобільному світлофорі? Ну, три. А які? Ну, красний, жовтий, зелений. А як вони розташовані, знаєте? Сверху красний, по центру жовтий, ніж зелений. Точно? А може жовтий, красний, а потім зелений? Ні, красний, жовтий, зелений. Це ви якісь не ті світлофори бачили? Знаєш правила дорожнього руху? Так. А який у нас рух, який? Правосторонній чи лівосторонній? Не знаю. Так ти ж сказав, знаєш. Да. Ну давай подумаємо, у нас машини їдуть справа чи зліва? Правосторонні. Да?
Та вони не втічуть, підожди. А на який колір світлофора можна їхати автомобілю? На зелений. Доброго дня. Добре. Ви знаєте правила дорожнього руху? Знаю. А скажіть, ну у вас є документи, права є? Ні. Ну знаєте, да, взагалі? Но. Скажіть, який у нас рух, правосторонній чи лівосторонній? Право. Вроді би. Точно правосторонній? Лівосторонній, мабуть. Уже ліво. Уже ліво. Коли як хто захотів, так? Так, так, так. Ну це погано. Добре, а скажіть, знаєте, які кольори у автомобільному світлофорі є? Як маєш такі кольори? Ну, автомобільний світлофор, так, для автомобілів, не для людей. І які і там світлофори? Червоний? Жовтий, зелений, красний. А як вони розташовані? Так, почав... Жовтий, зелений. Ну, підпереджаючи жовтий. А може навпаки, зелений і жовтий, красний, червоний? Та ні, вроді би. Ви прям впевнені, так? Ну, вроді би, так. Да. Ну, добре. Добре, що впевнені, правильно. Я знаю. Дякую вам, на все добре. Зачем путать, только спасибо. Ну, щоб не розтірятися.